Всім привіт! В даному відео ми будемо виводити наші повідомлення для того, щоб користувач розумів, наприклад, що робиться. Коли він нажимає чи робить якусь дію на сайті. Так, встановлюємо V3 Notifications і будемо його настраювати. Йдемо в папку з нашим проєктом. GitBash запускаємо. Запускаємо deinstall нашу команду. Так, ми установили. Йдемо далі в документацію. Подивимося, що тут написано, як його використовувати. Так, нам потрібно імпортувати наш установлений пакет в main timescript. Давайте його тут імпортуємо і далі в наш масив додавимо цей notifications. Так, його трошки поправимо в візуальному вигляді. Так, є. Все, ми його підключили і він у нас повинен використовуватись. Так, далі. Добавимо наш Notifications в AppView. Йдемо в наш AppView. І давайте його поставимо. Отут, після темплейта, зразу. І поставимо ще одну три. Хоча і за заповнення воно також 300. Пізніше поставимо трошки більше. Так. Далі. Так, що у нас тут? Тут як можна його це все використовувати. Давайте знімемо використання з опцій. І йдемо у наш кетч. Якщо виникне якась помилка, то ми виведемо, що є помилка. От, все, що буде в тій помилці. От, виведемо текст. От, і. Так, значить, добавимо ще один зен. От, після того, як нас перекине на підтвердження аккаунту, перенаправить, виведе нашу яку-небудь помилку. Це не для того, щоб протестувати, чи в нас воно працює і чи дійсно воно якби виводить. Так, от воно у нас з'явилося. От, і в нас якби notifications, сповіщення працює. Давайте ми звідси його видалимо. От. Лишимо тільки в catch вивод наших помилок. Title назвемо Error. Так, є, і текст виведемо. І що ще можемо сюди додати? Так, можемо додати тип помилки. Вона може бути підсвічуватись або success task, або warning, або error червоний. Type, зараз глянемо, де там type наш. Так, позиції. Як бачите, по замовчуванню у нас 300 ще на стоїть. Так, клік, то можна закрити по кінці закрити.
так, всі ці якби допоміжні канал до цього. Я лишу ссылку, можете подивитися. А ми беремо Type VAR, тобто тип попередження. От, і виводимо тут. Воно буде підсвічувати оранжевим кольором. Напевно. Це стилі, які по замовчуванню використовуються. Так, окей. Поставимо таке error, title error, і текст вже дату чи будуть виводити, або якщо є нема дати, то виведемо меседж. Так, далі, звідси цей концевок ми заберемо. Далі йдемо в реєстрацію. Так, і що тут у нас? В общем, виводимо помилки, якщо є. У нас помилки. Окей. Так, давайте у нас на бекенді. Так як у нас там валідація іде і вертає 200, то воно якби не бачить, що це помилка. Ну, попередження навіть не помилка. От, тому ми поставимо тут 400. От, в мене отак було, а я от зробив так, щоб не 200 верталася, а верталася 400. Що щось не так. Тоді воно буде кетч перехвачувати і виводити нам повідомлення справа вверху, що щось там, як кажуть, так. А що не так, буде писатися в самому повідомленні. Давайте протестуємо це все і подивимося, чи працює, чи не працює. Так, відправляємо. Емейл у нас такий вже є. Як ми бачимо, що такий вже емейл використовується. От, і уявилось повідомлення, підсвічено червоним. Так, давайте в конфір за Confirm Email Account View в компоненті додамо також сповіщення, що що ми додамо сюди, що ми підтвердили наш email. Тут буде success, тобто воно зеленим буде підсвічуватись. Title ми передавати не будемо, просто виведемо зеленим, що email наш верифікований. Вот. Користувач буде розуміти, що після того, як він відправить цифри, які пішли йому на пошту, то він його верифікував і перекине на другу сторінку. Так, давайте протестимо, чи працює наше сповіщення для того, щоб користувач побачив, що він верифікований. Так, нажимаємо. Відправляємо. У нас є код підтвердження. Так, давайте міняємо там John на якісь цифри. В view. Йдемо в наш view компонент. І міняємо. У нас там placeholder netton 1.2.4.5. От, так, копіюємо наш код нашого нового користувача 25.25. Так, далі. Так, обновляємо. Бачимо, у нас появилось 1.2.4.5. Вводимо наш код нам відправити і бачимо зверху наше повідомлення, що ми верифікувалися. На цьому все. Діть нових відеоуроків. Підписуйтеся завдяки вашим підпискам і на канал, ставте лайки, коментарі, запитуйте.